Вітаю, друзі! Сьогодні, згідно рішення Ради національної безпеки та оборони України, відбулось засідання уряду України, на якому розглядалось декілька кадрових питань. Було звільнено 3 керівників районних військових адміністрацій в Сумській області, Житомирській області і Київській області. Окрім цього, було звільнено 4 керівників районних військових адміністрацій в місті Києві і винесено догани керівнику Київської міської військової адміністрації пану Попко і керівнику Київської міської державної адміністрації пану Кличку. Крім цього, триває робота щодо виконання рішення Ради національної безпеки і оборони і в органах місцевого самоврядування. Сьогодні цілий день звітували міста, які зазначені в рішенні щодо кадрових і дисциплінарних рішень в своїх містах. Це і Миколаїв, і Херсон, і інші міста України. Хочу сказати, що відбувається робота не тільки в розрізі покарання відповідних осіб, які ведуть роботу цього напрямку, а й робота з облаштування укриттів і бомбосховищ. Нам важливо, щоб люди знаходились в безпеці, мали вільний доступ в укриття та бомбосховище, а також чітко знали, розуміли, де вони знаходяться і в якому вони стані. Тому також сьогодні на уряді було прийнято рішення щодо розгляду питання укриттів і бомбосховищ, підняття їх в статусі до стратегічно важливих в Україні. Хочу сказати, що рішення Ради національної безпеки і оборони говорить про те, що до 30 червня мають відбутися всі кадрові, а також дисциплінарні рішення, як на обласному рівні, так на районному і в органах місцевого самоврядування. Ми будемо слідкувати за цим, і всі відповідальні особи, які мали понести відповідальність, обов'язково це зроблять. Дякую всім.